Слава Україні! Ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Королівські повітряні сили брунею придбали два військово-транспортні літаки СІ 295 МВ, виготовлені іспанським підрозділом Еабас. Два літаки Сі 295 МВ вилетіли з аеродрому Севілі Сан Пабло в Іспанії 18 січня 2024 року та вирушили до Брунею. Літаки успішно приземлилися на аеродромі королівських повітряних сил Брунею у римба 24 січня, де відбулася офіційна церемонія прийняття їх до складу повітряних сил. Контракт на придбання чотирьох літаків с 295 МВУ був укладений у грудні 2022 року. Ці нові літаки призначені для розширення парку транспортної авіації, який до їх прибуття складався з одного каси і ПТНСН 235. Нові літаки увійдуть до складу для 15-ї транспортної ескадрилі першого авіаційного крила королівських повітряних сил Брунею, розташованої на території міжнародного аеропорту Брунею у столиці Бандарсері-Бегаван. На сьогоднішній день авіаційний парк повітряних сил країни налічує три військово-транспортні літаки та кілька навчально тренувальних літаків Піси 7 МК 2